Вітаю, новини середи усіх ТТВ, коротко про головне. Тернопільщина за показниками соціально-економічного розвитку увійшла до п'ятірки кращих в Україні. Ситуація із захворюваністю на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції в області передепідеміологічна. В абітурієнтів залишилося 2 дні для реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Пройти пробні тести на Тернопільщині зголосилося 4200 осіб. З 30 листопада по 9 грудня у Тернополі проходитиме щорічний польсько-український мандрівний кінофестиваль «Бом». Україна активно співпрацюватиме з Об'єднаними Арабськими Еміратами. У рамках офіційного візиту глави української держави відбувся спільний бізнес-форум, підписано низку двосторонніх документів та відкрито другу чергу Запорізького техцентру «Мотор Січ» у Шарджі. На думку Віктора Януковича, Об'єднані Арабські Емірати для України є важливим партнером у розвитку торговельно-економічних відносин на Сході. Програма офіційного візиту глави української держави відзначилась великою кількістю зустрічей з першими особами федерації. Одним з перших та головних співрозмовників Віктора Януковича став президент Об'єднаних Еміратів шейх Халіф бін Заїд Аль-Нагаян. Після офіційної церемонії в Абу-Дабі у президентському мишері в палаці відбулися двосторонні переговори у розширеному складі за участю очільників обох держав. Президенти висловили задоволення результатами роботи спільної українсько-еміратської комісії з торговельно-економічного співробітництва, яка вже провела декілька успішних засідань. Обговорення питань перспективних, на наш погляд, галузях наших двосторонніх стосунків – це військово-промислова галузь, це агропромисловий комплекс, це енергетика, космічна галузь і сфера високих технологій. В цьому році ми маємо збільшення товарообігу з Арабськими Еміратами, і дуже важливо, що ця динаміка, вона збільшується. На українсько-еміратському бізнес-форумі в Абу-Дабі Віктор Янукович розповів потенційним азійським інвесторам про преференції держави для ведення бізнесу в Україні. Зокрема, це стосується найбільш ліберального у Східній Європі пакету інвестиційних стимулів, податкового кодексу європейського зразка та реформи в митній сфері. А нова законодавча база для впровадження земельної реформи, на переконання Віктора Януковича, також дозволить залучити в аграрний сектор ефективного інвестора. Я сподіваюся, що зусилля української влади будуть позитивно сприйняті еміратськими інвесторами, що сприятиме активізації вашої діяльності в Україні. Ключовим моментом візиту стало підписання в місті Абу-Дабі важливих двосторонніх угод, зокрема щодо надання взаємної правової допомоги, співпраці в авіаційній галузі та у сферах освіти і спорту. Усі документи покликані сприяти подальшому розвитку нормативно-правової бази українсько-еміратських відносин. В Арабських Еміратах вважають Україну одним з найважливіших партнерів в питаннях вирішення питань продовольчої безпеки. Ну, як відомо, Арабські Емірати дуже багато продовольства постачають країнам регіону, тобто ми вважаємо, що ми можемо з ними працювати і в третіх країнах. В останній день візиту Віктор Янукович побував на відкритті другої черги технічного центру «Мотор Січ» на території аеропорту у Шарджі. Та з 2006 року у вільній економічній зоні запорізькі підприємства обслуговують та ремонтують авіадвигуни власного виробництва. До речі, продукція «Мотор Січ» вже не перший рік експлуатується в складі літаків і гелікоптерів у країнах Близького Сходу та Північної Африки. Сьогоднішня подія підтверджує високий технологічний потенціал нашої держави та здатність українських компаній на рівні конкурувати із світовими лідерами, освоюючи нові перспективні ринки збуту. Ми вважаємо, що Арабські Емірати є нашим
головним партнером на Близькому Сході, з яким ми будемо будувати взаємовигідні стосунки. Об'єднані Арабські Емірати оголосили про відкриття найближчим часом у Києві свого посольства. Поява такої установи зміцнить двосторонню взаємодію, упевнені представники обох країн. Державний комітет телебачення та радіомовлення підбиває підсумки інформаційної кампанії під час виборчих перегонів. Експерти слідкували за подіями протягом парламентських виборів у вітчизняному медіапросторі, зокрема, завдяки створеному при Держкомтелерадіо організаційно-моніторинговому центрі ЗМІ на виборах 2012. Фахівці регулярно досліджували ефіри державних телерадіокомпаній щодо висвітлення виборчої кампанії та дотримання принципу рівного доступу до ЗМІ. Крім того, організаційно-моніторинговий центр надав підтримку офіційним спостерігачам від іноземних держав та міжнародних організацій на виборах. Майже 2000 годин телеефіру використали кандидати в народні депутати під час парламентських виборчих перегонів. Ще понад 1000 годин вони агітували українців через радіоприймачі. В Державному комітеті телебачення та радіомовлення помітили, з кожними наступними виборами політики все активніше використовують інформаційний ресурс. Б'є рекорди і кількість цьогорічних кандидатів у народні депутати. Потреба в ефірному часі значно збільшилася порівняно з минулими виборами. Зазначу, що державні ЗМІ гідно впоралися з цим завданням. Більше 2000 годин на телебаченні, понад 1100 годин на радіо були присвячені висвітленню передвиборчих програм та політичній рекламі в ефірах державних засобів масової інформації. Аби забезпечити прозорість та чесність політичних перегонів на медіапросторі, Державний комітет телебачення та радіомовлення створив організаційно-моніторинговий центр ЗМІ у виборах 2012. Тут кожен міг отримати інформацію з приводу дотримання норм законодавства щодо доступу до медіа. Разом з тим, в комітеті кажуть, під час цьогорічної виборчої кампанії не все було гаразд. Зокрема, телевізійники зіткнулися з проблемами, пов'язаними з законодавством. Багато виникло питань із застосуванням чинного законодавства про вибори. На жаль, такі, скажімо так, пункти чинного закону про вибори народних депутатів, які передбачають, скажімо так, якісь більше лозунги, ніж конкретні положення, вони, на жаль, теж, ну, не додавали нам спокою і рівного застосування. Ще однією вадою виборчого закону є відсутність чіткого єдиного підходу до визначення вартості ефіру державних компаній при висвітленні політичної агітації. Так, з одного боку, законом визначена певна формула, з іншого, ЦВК виходить з фактично виділених з бюджету коштів на ці цілі. На інформаційній підтримці виборчого процесу вітчизняні медіа заробили майже 93 мільйони гривень. Це гроші за угодами з ЦВК, а також від безпосередньо кандидатів. Держкомтелерадіо кажуть, усі кошти підуть на модернізацію вітчизняної медіаінфраструктури, зокрема на технічне переоснащення та впровадження енергозберігаючих технологій. Наталя Шкаруба, Ігор Коркодим. Новини УТР. Роботодавці України знають способи скорочення безробіття. Головне, запевняють експерти, забезпечити найкращими умовами для розвитку малий та середній бізнес та обмежити участь іноземних імпортерів у тендерах. Про інші варіанти виходу із ситуації у наступному сюжеті. Кожен п'ятий молодий українець безробітний. Водночас у світі не мають роботи близько 200 мільйонів. Аби покращити ситуацію, необхідно забезпечити зростання економіки, вважають у Федерації роботодавців. Для цього треба обмежити ввезення імпортних товарів. Також роботодавці України запропонували владі під час держзакупівель пріоритет надавати вітчизняним виробникам. Бюджет дає заробляти другим производителям, але не собственному українському производителю. Я нічого не маю проти чужих. Но в конце концов мы должны свой рынок защищать. Почему мы, как украинские предприятия, как украинское государство, не можем обратить это внимание и дать приоритеты своему производителю? Натомість прем'єр-міністр запевнив представників федерації, змінити ситуацію збираються за рахунок програми імпортозаміщення. За счет развития внутреннего рынка, внутреннего производства, за счет импортозамещения. Такая программа принята, она очень большая, серьезная программа, и она будет реализовываться, и под нее будут сосредоточены определенные кредитные ресурсы. Наступний крок, запевняють у Федерації роботодавців, підтримка малого та середнього бізнесу. Адже у більшості європейських країн за останні 5 років 80% нових робочих місць були створені саме з цими підприємствами. Головне – не заважати розвиткові, запевняють у Федерації. Адже як вижити бізнесменам, якщо їх майже не щодня перевіряють? У нас на підприємствах є ціле
отдел людей, который занимается с утра до вечера только проверяющим. Потому что я уже запутался. И вот то, что я на Федерации работодателей говорил, что давайте сделаем реестр этих проверяющих. Давайте разберемся, кто эти проверяющие, сколько они раз могут приходить. Определенная работа в этом направлении проводится. Она, на мой взгляд, недостаточна. И она будет проводиться и дальше. Принципиальная позиция правительства – это продолжать линию на дерегуляцию, на уменьшение административного давления на бизнес, и она будет реализована. Під час з'їзду голова уряду запевнив, економіка потребує грошових вливань, і вони не призведуть до інфляції. Водночас певний ризик все ж є. Ми вважаємо, що ризики определенні є, але ці ризики в порівнянні з необхідністю росту економіки являються допустимими. То есть совершенно очевидно, что мы способны поддерживать стабильность нашей валюты, нашего валютного курса и одновременно наращивать объемы кредитования экономики. Чтобы решить проблему с ПДВ, уряд после 1 січня выпустит облигации. За словами Миколи Азарова, это своєрідна необхідність, адже в країні немає повноцінного ринку цінних паперів. Як використовуються земельні ресурси в області? Чи виконується на Тернопільщині програма запобігання та лікування серцево-судинних та судинно-мозкових захворювань? І яка робота проводиться щодо правового захисту дітей, позбавлених батьківського піклування? Ці питання обговорили на сьогоднішньому засіданні колеги обласної державної адміністрації. Як повідомив голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян, Тернопільщина за показниками соціально-економічного розвитку увійшла до п'ятірки кращих в Україні. Область вийшла в п'ятірку за два роки, тобто в числі кращих областей України. Це є серйозні зрушення. Зрушення є особливо це в сільському господарстві. Це те, що ми сьогодні дійсно маємо вал хліба. Ми в минулому році мали вал рекордний за всю історію нашого краю. А в цьому році ми маємо ще, якщо в минулому році 1 900 000, то в цьому році він вже буде складати 2 100 000, тонн, можливо, навіть і 150. Зараз ще йде до збирування кукурудзи там, де хто ще не встиг. Тобто і врожайність складала 43, в цьому році десь ми вийдемо на 45 центнерів з гектара. Земельне питання номер один в порядку денному засідання колегії. Хоча впровадження земельної реформи в Україні на завершенні, проте на Тернопільщині є проблемні моменти, які потребують негайного вирішення, розповів начальник головного управління Держземагентства в Тернопільській області Роман Папіровський. І додав, що найбільше недоліків у сфері земельних відносин зафіксовано у Шумському, Козівському, Лановецькому районах. В області громадянам видано за весь період незалежності України 620 тисяч державних актів на право власності на земельну ділянку. З них 312 тисяч – це є державний актів замін сертифікатів на право на земельну частку пай. Зокрема, у 2012 році видано 2 тисячі державних актів замін сертифікатів. У порівнянні з минулим роком є позитивна тенденція до 1 тисячі державних актів. Проблемним залишається питання виконання указу президента України про невідкладні заходи щодо захисту власників земельних часток паїв. Тобто перекладання договорів оренди більше як 3%. В нас залишається два райони, де залишається договори не перезаключені менше як 1,5%. Це в нас є Козова і Шумськ. Всі решта райони, яких були такі договори заключені, цього року були переукладені. Статистику щодо захворювання на серцево-судинні недуги повідомив начальник головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Михайло Бортняк. Він зазначив, що смертність від інфарктів та інсультів на Тернопільщині значно нижча, ніж в середньому по Україні. А ще добрі результати у наданні вчасної допомоги хворим дав перехід на нові медичні технології, хоча є і проблеми. Нам необхідно протягом 12-13 років завершити комп'ютеризацію робочих місць сімейних лікарів, оснастити їх сучасними електрокардіографами, і ми будемо мати систему єдину в області консультування, а звідси і результати в лікуванні, значить, по всій області. Я думаю, це питання сьогодні вже майже вирішене.
Заліщицькому і Гусятинському районах. І якщо ми підемо далі, що ми підемо по цій програмі, то я думаю, ми зробимо добру справу для населення. А щоб медицина для населення була доступна, на здешевлення ліків від гіпертонії з державного бюджету виділили кошти. Сьогодні держава нам виділила 907,4 тисяч гривень для того, щоб ми мали можливість здешевити медикаменти для населення. І треба через медицину, рецепт, є певна технологія. Я думаю, якщо ми це зреалізуємо, то це ж буде доступність тих же медикаментів до нашого населення. Звіт щодо соціально-правового захисту дітей, позбавлених батьківського піклування, став завершальним у засіданні колегії. Начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації Степан Герасимів зазначив, що попри позитивні тенденції зростання національного усиновлення, чимало дітей все-таки потребують усиновлення. Станом на сьогоднішній день ми їх маємо 1229. Маю на увазі, це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Відповідно, 277,952. Тому з урахуванням загальнонаціональних пріоритетів вживаються заходи. Найперше, щодо залучення їх до сімейного форму виховання. Станом на сьогоднішній день ми маємо усинованих громадянами України 8 дітей, іноземцями 2, але при очевидному пріоритеті національного усиновлення стабільно високою лишається кількість дітей, які його потребують. Це 334 дитини, а 22 потенційних усиновлювачі налаштовані на усиновлення маленьких дітей, тобто дітей до 5 років. В області таких дітей просто-напросто немає. У нас можна реально говорити про усиновлення дитини віком від 8-9 років. Житлова і майнова проблема теж торкається дітей, позбавлених батьківського піклування при досягненні ними повноліття. Керівник служби у справах дітей звернувся до керівників районних рад, щоб заклали кошти у місцеві бюджети для придбання їм житла. Ситуація із захворюваністю на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції в області передепідеміологічна. Про це повідомили в обласній санепідемстанції. Як основний із засобів профілактики грипу, фахівці рекомендують щеплення. Хворих на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції в області за останній тиждень зареєстрували майже 2,5 тисячі, каже завідувач епідеміологічним відділом обласної санепідемстанції Марія Павелєва. Показник захворюваності на 10 тисяч населення більше 22% недужих. Епідпоріг 39,5. Захворюваність нижче епідемічного порогу. Порівнянні з попереднім 46-м тиждень ріст захворюваності відмічений на 10,8%. Спалахи епідемії, а саме вірусу грипу, штамів А і Б, прогнозують вже на грудень. Взагалі, як ми прогнозували, що можливо десь кінець листопада, грудень. Ну, враховуючи, мабуть, погодні умови, все ж таки ріст, ну, поки що росту захворюваності немає. Можливо, це буде грудень місяць, все залежить також і від температурних показників. Як ми бачимо, зараз погода гарна, відповідно, захворюваність реєструється все ж таки менше. Щоб не захворіти, фахівці рекомендують щеплення. В області вакцинацію пройшли майже 4 тисячі осіб. 6 тисяч гривень виділено із міського бюджету для щеплення медпрацівників. Адже саме вони – одна із груп, які найбільше ризикують захворіти. Сюди також належать хронічно хворі, літні люди, діти. До речі, серед усіх хворих на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції в області – дітей більше половини. Починаючи з 1 року, дітям також можна робити щеплення від грипу. У Тернопільській дитячій лікарні провакцинували вже 3 маленьких пацієнтів. Однак перед тим, як вести дитину на щеплення, варто проконсультуватися з лікарем. Ризики при користуванні як вакциною, так і іншими медичними препаратами є завжди. Але розумно примінений і вчасно препарат завжди дає ефект. Якщо ви збираєтеся зробити своїй дитині щеплення, ви, зокрема, повинні підійти до дільничного лікаря, з'ясувати, чи здорова на сьогоднішній день ваша дитина, чи не отримувала інших щеплень, чи не отримувала інших ліків, наприклад, імуносупресорів, які є протипоказанням до проведення вакцинації. Лікарі рекомендують вакцини ваксігрип або інфлувак. Їхня вартість в середньому 100 гривень. В аптеки вакцину привозять переважно на замовлення покупців. В абітурієнтів залишилося 2 дні для реєстрації на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Пройти пробні тести в Тернопільській області зголосилося 4200 осіб. Деталі у сюжеті.
Щоб подати свою заявку на проходження пробного тесту, майбутні випускники мали місяць – від 1 до 30 листопада. Більше 60% учасників зовнішнього незалежного оцінювання вирішили спробувати свої сили на пробному тестуванні. Дехто з учасників зареєструвався відразу на кілька предметів. Відтак на 4200 осіб припадає 6,5 тисяч тестувань. Найбільше зареєстровано на українську мову і літературу, бо це основний предмет тестування. А з базових предметів у нас найбільше зареєстровано, з профільних предметів у нас найбільше зареєстровано з математики, з історії України та іноземної мови. Дещо менше з географії, біології і дуже мало з хімії і фізики. Вартість проходження пробного оцінювання – 89 гривень. Це на 5 гривень дорожче, ніж минулого року. Тестування проходитимуть 23 і 30 березня. А з початку нового року розпочнеться реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Реєстрація на тестування розпочнеться 4 січня 2013 року і буде тривати до 5 березня. І є графік проведення тестування. Ми розпочинаємо його 3 червня і триватиме тестування до 27 червня наступного року. Починається хімією і буде завершуватися світовою літературою. Порядок реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання не змінився, очікують посилених заходів безпеки. Було декілька випадків щодо використання технічних засобів навчання абітурієнтами, мобільних телефонів. Так от, ці заходи будуть більш такими різкими, і це проаналізовано на відповідних колегіях, на радах. 30 листопада по 9 грудня у Тернополі проходитиме щорічний польсько-український мандрівний кінофестиваль «Бо». Фестиваль «Бо» – ініціатива польських та українських кінематографістів, спрямована на розширення співпраці між країнами у галузі кіно. У Тернополі захід проходитиме в четверте. Прем'єри польських режисерів уже побачили у Львові та Луцьку. До програми фестивалю входять художні, документальні фільми і казки. Я рад, що в програмі нашого фестивалю є 20 прем'єр. Перший раз глядач України увидить ці фільми благодаря нам. Це 6 фільмів художніх і 12 фільмів документальних. Про сказках уже не говорю, бо це там теж дуже багато сказок, мультиків, які ніколи не були в Україні. У рамках фестивалю «Бо» запланований також показ українських фільмів у Польщі. Однак до цього часу втілити задум у життя не вдавалося, оскільки важко знайти меценатів. К сожалению, не знайшли ми офіційного партнера, такого кріпкого, як з польського боку Польський інститут мистецтва фільмового. Може тепер, благодаря тому, що Світлана Мирончук, директор Центрум інформації і культури посольства України в Варшаві, нас чуть-чуть підтримує, то вона хоче, щоб такий фестиваль в Польщі був, то може тепер Держкіно знайде средства, деньги на те, щоб ми могли в місті з ними працювати. Андрій Кімпінський зазначив, що цьогорічний захід проходитиме ширше, адже фільми польських режисерів покажуть студентам Тернопільського національного педагогічного університету, а також у Палаці кіно Українському домі «Перемога». Офіційне відкриття 30 листопада у Палаці кіно, де гостей чекають концерт і цікаві фільми. Музику на військову тематику і лірику поєднав під час концерту заслужений діяч мистецтв України Леонід Міллер. В обласній філармонії відбувся його творчий вечір. Деталі у сюжеті. Востаннє шанувальники таланту Леоніда Міллера збиралися разом 10 років тому. Нині прийшли нові прихильники і давні друзі. Двойне, значить, свято. Значить, перше, то 20 років, значить, нашому товариству. Ну, а по-друге, значить, авторський концерт нашого знаменитого Міллера Леоніда Олександровича. Він відома людина не тільки у нас в Україні, але й за межами України.
Творчість композитора Леоніда Міллера відмінна від робіт колег. Він один з небагатьох відображає у музиці світові політичні і військові події. Майдан 2004 для духового оркестру у мене є. Є у мене агресія називається. 2008 війна Росії з Грузією. Це теж відражено в музиці. Зараз на таку тему не пишуть, бояться. Я військовий чоловік, в принципі, но агресія – це чисто військовий. Я побував, я знаю, що таке смерть. Леонід Міллер закінчив Московську консерваторію, спеціалізується на аранжуванні, прирівнює свою діяльність до дизайнерської, своєрідний модельєр музики, жартує. Аранжувальник і інструментов – це той же самий модельєр. Музику обрізає, нарізає, як йовочку. Леонід Олександрович, який є людиною, яка справді розбудовувала культуру і не лише України, а і Росії, від Москви до самих її окраїн і Угорщини, відомий мені тому, що я щаслива тим, що мала можливість, що він написав музику до моїх теж поетичних творів. Я рада, власне, що побувала на цьому вечорі. Оркестр і світова політика, делікатність і лірика, творчість Леоніда Міллера багатогранна, вважають учасники вечора. Особливо він переймається духовими військовими оркестрами. Вважає, що їм важче себе реалізувати у малих містах. На цьому будьте здорові, до зустрічі.